Діти з Донеччини протягом 9 днів знайомилися з красою та культурою Тернопільщини. Зустрівся з гостями голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Подробиці у сюжеті. На Тернопільщині побували 26 дітей із Новосілківського району Донецької області та четверо дорослих, які їх супроводжували. Гості побували у визначних місцях краю, побачили замки та фортеці, історичні місця, величні храми, мальовничі краєвиди, познайомилися із тутешніми жителями. Мені дуже сподобалася Тернопільщина. Взагалі саме місто і її околиця – це найдивовижніший, красивий мальовничий куточок України. Дійсно, тут дуже добрі люди. Вони з щирим, відкритим серцем та душею. Коли ми тільки приїхали, вони нас запросили так до себе і розказували нам всі історії цього міста, взагалі Західної України. Говорили, що ми тут дітей не їмо, не переживайте, не хвилюйтеся. Ми не хвилювалися, тому що ми знали, що ми їдемо до своєї батьківщини. Україна єдина. Казали, що ви приїдете, там зовсім інші люди, там вони нас не будуть сприймати. Нічого такого не було. Тут люди щиріші, добріші і відкритіші своїм серцем та душею. Проживали у тернопільському будинку-інтернаті для дітей з вадами слуху. Зараз вихованців у закладі немає, вони відпочивають на канікулах. Гості зі Сходу кажуть, прийняли їх добре. Умови хороші, триразове харчування, люди щирі і привітні. Також побували у дитячих літніх таборах області. Ми відвідали і різноманітні замки, яким славиться дійсно Тернопільщина. І також вразило, що тут багато саме духовних таких місць. Дуже багато церкв ми об'їздили. Навіть ці замки, кожен камінчик, мені здається, дихає історії нашої батьківщини. З того, що я побачила, мені дуже сподобалася архітектура вашого міста. Вона дуже надзвичайна. У Донецьку, наприклад, більш відновлені, там нема таких старих будівель. А от тут дуже багато мальовничих пейзажів, дуже багато замків, церков. Їх дуже багато. Також дуже хороші вас люди. Вони сприймають нас так, також як на, ну, як себе. Немає ніякої різниці. І мені навіть здається, що Тернопіль – це щире серце України. Голова облдержадміністрації Степан Барна наголосив, що на заході України чи не найкраще збереглися усілякі релігійні традиції. Особливо гарно у нас на Різдво. Тому зауважив, що буде радий бачити гостей і взимку. Я думаю, що буде і мир на нашій землі, і будемо спокійно їздити в Донецьку область, і будемо спокійно їхати в Тернопільську область. І вже ми всі будемо інакші. А це найважливіше, щоб ми розуміли, що це для нас таке життєве випробування, яке ми маємо прожити. Переживемо, а далі воно все буде само собою мінятися. Тому сподіваюся на те, що ми разом це зробимо. А ви приїдете сюди ще не тільки влітку, а й на Різдво. Дітям вручили подарунки, сувеніри на згадку про Тернопільщину. Хлопці і дівчата розповідають, що з радістю ще приїдуть у край, який запав їм у серце. Тож, якщо їх знову запросять, вагатися не будуть.